Продавати покупцям пластикові пакети заборонили ще у двох австралійських штатах – Квінсленді та Західній Австралії. Відтак, майже на всій території країни відмовилися від одноразового пластику за винятком Нового Південного Уельсу. Штрафи для порушників можуть сягати тепер 4000 доларів США. За даними екологічних організацій, наразі австралійці викидають понад 7000 пакетів за хвилину. Лише у Квінсленді за рік використали близько мільярда пластикових торбинок.